чисто тілом і крові Господа нашого Ісуса Святого Божа, і рина поставлення Господа і життя вічне. Слава Твоєму святому Богу, хвали, і віди нас за час і завжди вірний, всьому родині, друзям, ідеї. Він був справедливий і чесний. У нього було неперевершене почуття гумору. Перед, на жаль, перед своєю загибеллю він всім своїм близьким подарував унікальні оці ж поштові марки наші, «Руський корабель». Це було дуже класно. Я не знаю, дружина навіть коли отримала від нього цю посилку, вона навіть заплакала. Мій друг, він ліпший друг мого хлопця. Коли його 2 тижні тому поранили, він потрапив до госпіталя, і за цей час він встиг дуже багато всього зробити. Він зібрав гроші на дрон, він запустив з друзями англомовний сайт, який розповідав про Україну іноземцям. Він давав дуже багато інтерв'ю корейським, індійським виданням і англійською мовою так само по всьому світу. І тільки-тільки підлікувався, він відразу пішов назад на фронт. І це неймовірна втрата для України, неймовірна втрата для нас всіх, для нашого середовища, ну і, звісно, для рідних та близьких. І це дуже важко.